Петр Порошенко презентовал проект мемориала Героев Небесной Сотни в рамках международного открытого архитектурного конкурса. 20 февраля жюри определит победителя, и уже в июне будут объявлены окончательные результаты. Мемориальный комплекс – это надзвичайно важливий мінімум з того, чим ми маємо вшанувати їхню світлу пам'ять. Бо нова європейська країна – от головний пам'ятник Героям Небесної Сотні. Головне і найвеличніше, чого вони очікують на небесах від нас з вами. І від влади, і від людей. Ті, хто залишився доробляти їхню справу на землі.